Четвертий день поспіль під Хмельницьким міським територіальним центром комплектування – черга з військовозобов'язаних, які мають оновити дані протягом 60 днів після вступу в дію закону про мобілізацію. Хмельничанин Олександр в черзі розповідає, підлягає бронюванню, прийшов забрати військовий квиток. Ми вже прийшли в ВЛК, вже ходимо третій день після обіду, а толку ніякого. А пробували скачати той додаток? А вже пізно його качати, тому що ми вже це все пройшли. Хмельничанин Руслан розповідає, також очікує на військовий квиток. За стосунком «Резерв Плюс», каже, скористався. Вчора встановив, ніяких проблем. Дані, які військовозобов'язаний оновлює в ТЦК, він також може ввести в застосунку, розповідає адвокатка Руслана Слободянюк. Коли вже особа оновить свої дані в додатку «Резерв Плюс» і в неї з'явиться штрих-код, то це вже є альтернатива і можна з тим штрих-кодом його роздрукувати, можна його пред'являти, коли, наприклад, зупинять знову ТЦК десь по вулиці, тому що ТЦК зараз мають право вручати будь-де і цілодобово повістки. Але поки що цей додаток працює в тестовому режимі, тому я би радила все ж таки носити з собою військово-облікові документи. За її словами, термін оновлення документів відповідно до закону про мобілізацію до 16 липня. Цей час, насправді, до 16 липня, він є обмежений і дійсно черги великі, і не нехтувати йти все-таки оновлювати зараз, бо невідомо, чи тестовий ось цей режим так швидко налагодиться, коли він буде працювати в автоматизованому, швидкому, зручному доступі, і щоб потім не виявилось так, що людина і в чергу не попала, і в додатку не оновилася. Додає, при праві на відстрочку військовозобов'язаному бажано з'явитися саме до ТЦК і надати документи, що підтверджують цей факт. Неявка до ТЦК або неуточнення даних в додатку військовозобов'язаного, каже Руслана Слободянюк, можуть потягнути за собою штраф у розмірі понад 25 тисяч гривень та арешти банківських рахунків чи майна. Діана Колесник, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.